Антивандальні смітники і лавочки встановили в парку біля міського озера. Щоправда, дехто виявив бажання перевірити їх на міцність. Невідомі особи вже встигли пошкодити кілька смітників. У владі кажуть, мріють про те, щоб містяни врешті зрозуміли, ми маємо берегти наше спільне майно. В парку біля міського озера встановлено 18 нових лавочок. Вартість кожної з них, залежно від складності виконання, близько 8 тисяч гривень. А також 10 антивандальних смітників по 1200 гривень кожен, розповідає заступник Коломийського міського голови Богдан Федорук. Ці смітники будуть і в місцях масового відпочинку, і в центральній частині міста. Мені здається, що смітники на озері і лавочки – це гарний і вдалий проєкт. Вони гарно виглядають, вони якісні, вони антивандальні, тяжкі, такі, як потребують цього місця масового відпочинку. Але буквально вчора вандали якісь вирвали два смітники, знищили їх, загнули, хоча вони є міцні. Тобто не суть у тому, скільки цей смітник коштує і як його виготовляти, і коли йде, ми їх ставимо. Суть у тому, щоб це зберегли люди. Замовляємо наших хлопців у нашій кузні. Вони нам дали на початку року цікаві пропозиції, але, звичайно, ми сідаємо і всі конструкцію всі обговорювали і дійшли якраз до такої, що нам буде пасувати як по вивозу твердих побутових відходів, обслуговування, це, що ми їх можемо помити, пофарбувати. Тобто це все, всі нюанси ми врахували. Щоправда, знаходяться в нашому місті особи, які не можуть пройти спокійно повз ліхтарі, лавочки чи смітники і випробовують їх на міцність. Варто нагадати таким людям, у місті встановлено багато відеокамер і, бодай, одна з них може зафіксувати ваше обличчя. А там поліція, штраф і відповідальність. Я хочу в першу чергу звернутися до людей, до тої верстви молодої, яка не шанує своє здоров'я і не шанує нікого, то вони мають шанувати свою батьківщину. І не треба відноситися, от, наприклад, приведу зразу приклад вам, поставили зупинку на біля кляштору, вже якісь, не знаю, яким словом його обізвати, пише по місту 241. Що це за 241? Хай підійде до мене в приймальню, може йому щось, може якусь оголошення, за що йому 200, що за 241, що за організація? Для чого писати постійно? То на, у парку пишуть 241. Що це за люди, я не розумію. Тому ми зараз будемо звертатися до поліції, будемо підсилювати муніципальну інспекцію, будемо дивитися за цим. Але ми у цьому плані лавочок і смітників ми будемо покращувати. Но в мене просьба тільки, щоб жителі розуміли це і берегли це разом з нами. Тому що є окрема якась каста, яка все нижче в цьому місці.